На Фонтані у житловому комплексі «Білий парус» загорілася квартира на 12-му поверсі. Попередньо встановили, що займання почалося у гардеробній. Очевидці стверджують, що на початку пожежі власники квартири перебували всередині. Але минулося без постраждалих. Усіх мешканців вдалося вчасно евакуювати. Рятувальники боролися з вогнем більш ніж годину. Залучили близько 10 одиниць спецтехніки. Проте через щільно припарковані автомобілі пожежні рукави довелося тягнути за декілька сотень метрів до найближчого вільного гідранту. Не змогла під'їхати до будинку і пожежна автодрабина, а коли рятувальники вибивали скло на поверсі, уламки летіли просто на елітне авто. В ході розвідки було встановлено загорання в гардеробній на площі 10 метрів квадратних. У зв'язку з сильним задимленням був оголошений повищений номер гасіння пожежі. Одночасно з гасінням пожежі була проведена евакуація. Всього було евакуйовано 50 чоловік, дві людини було врятовано. Є речі, які сильно удивили, чому підключались непонятно де рукавами к пожарним гідрантам, якщо на кожному етажі є пожарні гідранти. Я лично бачив, що вони з водою, якби можна було використовувати їх одразу, економити кучу часу. Чому-то не поняли, хто хазяїн, що квартира відкрита, і чекали, як би ламати квартиру чи не ламати, відкривати двері, не відкривати. Але виявилося, що хазяїн сказав, що двері відкрита, заходите і тушите її, і сказав, де знаходиться, є план квартири. Тому могли, звісно, зробити це все швидше і з меншими втратами, але, мабуть, якась є проблема комунікації, тому що хлопці, які стояли на етажі, в принципі, вони робили все можливе, просто реально до них не дійшла та інформація, яка була внизу. Мешканці кажуть, що в «Білому парусі» існує безліч порушень протипожежної безпеки. Це й відсутність сигналізації. Про пожежу мешканці дізналися завдяки повідомленням у спільному чаті. Також люди скаржаться на те, що вхідні двері на поверхах часто зачинені. Через це складно дістатися до загоряння. За словами очевидців, ще навесні рятувальники видавали припис на усунення усіх порушень. В нашому домі існує ряд проблем. Первая проблема – это то, что пожарные не могли добраться до самой квартиры. Появилась информация о том, что вроде бы жильцы заблокировали парадную, ой, не парадную, на этаже дверь. Нам МЧС выставила штраф о том, что в нашем доме нет сигнализации, о том, что в нашем доме нет пожарных рукавов, что это проблема с гидрантами. Ну, я в этом сильно так не разбираюсь, но я понимаю, что нам как бы... Такая ситуация вообще. ОСМД предлагала жильцам каждой квартиры скинуться по определенной сумме денег, которую они разбросают в течение на какой-то период, о том, чтобы поставить пожарную сигнализацию. Наши жильцы «Белого паруса» не захотели, им было дорого. Теперь мы видим результат.